На місці з'ясувалося, що від пам'ятника залишилась лише частина постаменту. Знищення пам'ятника – ініціатива слов'янця В'ячеслава Токарєва. Чоловік показав документи, згідно яких цей пам'ятник був переданий йому на зберігання заводом «Словважмаш». Але через суд він домігся передачі майна в його власність в рахунок боргів, які завод мав перед ним. Міський голова Вадим Олях розповідає, цей пам'ятник не на балансі міста, він власність заводу «Словважмаш». Цей пам'ятник був власністю «Словважмаша», і по рішенню суду гражданин Токарєв відсудив собі два об'єкти, іменно цей пам'ятник і стелу «Словважмашовську» в счет услуг за долги по услугам, которые он оказывал «Словважмашу». Что сподвигло его разобрать? Из общения отдела культуры, которое вчера произошло с этим гражданином, он утверждает, что он его снова восстановит. Но что мне, то, конечно, тяжело верится, для чего нужно было тогда разбирать, чтобы потом восстанавливать. Говорит, что приведет эту территорию, благоустроит ее. Однако, я думаю, если бы он вышел на городской совет, мы бы уже определились, как нам быть дальше с этим памятником. Но никаких предложений от гражданина не было. Тому вже маємо таку ситуацію, що пам'ятник розібран. За документами, які має В'ячеслав Токарєв, на цьому місці був пам'ятник революціонерам 1917 року. Міський голова обіцяє моніторити подальшу ситуацію з цією територією і вважає, що В'ячеслав Токарєв поспішив зі знищенням пам'ятника. Містяни хвилюються, а відділ культури вкотре нехтує збереженням історичної пам'ятки. Адже є програма по збереженню і відновленню пам'ятників, тож разом з владою можна було знайти компромісне рішення. Такі ж дії виглядають як акт вандалізму по знищенню пам'яті, що ж до органів правопорядку ті скрізь пальці дивляться на мандальні виходки.